Друзі, вітаю! З вами знову Сергій Притула. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не розпочав новий етап реформування національної поліції. Не довів причетність Антоненко, Дугар та Кузьменко до вбивства Павла Шеремета. Не розформував відділок поліції у Кагарлику, де наволоч у погонах зґвалтувала жінку. Не сприяв появі в ОТГ своїх шерифів. Не забезпечив роботу системи автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на усіх дорогах України. І не зробив взагалі нічого, щоб у громадян України зросла довіра до працівників поліції. Натомість Арсен Аваков написав колонку на «Українській правді» на дуже неочікувану тему. Мовляв, а давайте ще більше насипемо на державу російської мови. Почему мы, украинцы, должны отказываться от языка Гоголя, Квитки, Основьяненко, Шевченко, Носова, Зощенко, Булгакова, Виктора Некрасова и сотен других прекрасных украинских русскоязычных писателей? И я, русскоязычный украинский националист, уверен, что мы должны приветствовать развитие нашего русского языка, на котором говорят миллионы українців, і давати йому можливість свободно розвиватися. А це точно написав міністр внутрішніх справ України? Так, Сергію, адже пан Аваков вважає, що мовне питання – це внутрішнє питання України, а він міністр внутрішніх справ, тому все-таки бред якийсь. Арсене Борисовичу, я так само, як і ви, бачив на фронті дуже багато російськомовних українських націоналістів. І знаєте, за що вони там воюють? Вони там воюють за Україну, за її мову і за її майбутнє. Розумієте, в чому штука? Між собою українці можуть спілкуватися будь-якою мовою. Можуть заколисувати своїх дітей і співати їм співаночки будь-якою мовою. Можуть писати вірші будь-якою мовою. Можуть зізнаватися у коханні будь-якою мовою. Тобто в мовному питанні українці можуть робити на побутовому рівні все, що завгодно. Знаєте, чого не можна робити, Арсене Борисовичу? Це займати посаду міністра МВС, не володіючи державною мовою. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Чомусь президент Литви може виступати у Верховній Раді України українською мовою. Ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Чомусь працівники посольства США можуть заспівати українською. Чомусь колишній голова Європейської ради Дональд Туск теж може виступити в українському парламенті українською. Хочу повторити, що Європа ніколи не визнає російську анексію Криму. А міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков не може. Вы говорите как в таких случаях? Так говорите? І коли міністр внутрішніх справ не володіє державною мовою, це є порушенням закону. А коли міністр не володіє державною мовою і 7 років поспіль очолює міністерство, це називається подвійними стандартами. А коли міністру внутрішніх справ дозволено оперувати подвійними стандартами, то і підлеглим міністра внутрішніх справ теж дозволено оперувати подвійними стандартами. Я хочу поблагодарить телеканал 1+1 и лично вас за то, что вы подняли такую тему сегодня в прямом эфире. Це заступник міністра Авакова, і він теж не соромиться виступати російською у телеефірах. А коли цього не соромиться ні міністр, ні його заступник, то далі все йде вниз по вертикалі. Я очень коротко скажу только то, что социальными сетями Instagram, Facebook, TikTok настроєні взаємоотношення. Арсене Борисовичу, не існує ніякої нашої слобожанської російської мови. Ми живемо в Україні, державна мова тут українська, і держава, так само як і всі державні мужі, мають сприяти розвитку державної мови. І ми бачимо, що розумна державна політика підтримки української мови дає нам класних нових авторів, дає співаків, дає митців, блогерів. Послухайте наші радіостанції, яка там крута зараз сучасна українська музика. Стань зі мною, білий танець. Зайдіть у книжковий магазин і подивіться на полицях на нових авторів, на розкішні переклади. Зрештою, подивіться, як стрімко зростає сегмент україномовного Ютубу. Українці прагнуть українського контенту. І той ренесанс української мови, який ми спостерігаємо зараз, це справжнє диво. А у Міністерстві внутрішніх справ у нас, мабуть, так все вже добре і такий порядок, що міністр вирішив зайнятися створенням російськомовного телеканалу. Необхідно створити якісний російськомовний, український
такий проукраїнський телеканал, який міг би переламати пропагандистську монополію РФ на міжнародному інформаційному ринку. І, мабуть, на цей канал треба виділити з держбюджету ще 100-500 мільярдів гривень, правда? Ні, неправда. Адже донесенням до російської аудиторії правильних проукраїнських сигналів російською мовою вже займаються такі служби, як BBC, Радіо Свобода та Deutsche Welle. Там росіянам російською дуже фахово та ненав'язливо пояснюють, що вони живуть при режимі фашистської диктатури божевільного діда Путіна. Давайте допомагати цим службам. Та й взагалі в нас є вже російськомовний канал для населення окупованих територій та сусідніх країн. Називається «Дом» із бюджетом 350 мільйонів гривень на 2021 рік. Ефективність цього каналу поки що важко оцінити, але прес-секретарка президента Юлія Мендель вже мала там феєричний дебют. Здравствуйте, я Юлия Мендель. Я пару разів вмикав цей канал. Я не впевнений, що якби я був жителем окупованих територій, то той контент, який я побачив, мене б дуже сильно вразив чи надихнув. А от у Яніни Соколової її відоси, у яких вона регулярно розвалює російську пропаганду, дивиться стільки росіян, що це дозволяє їй регулярно залітати в тренди російського Ютубу. І це, до речі, не коштує державі ні копійки. Я розмовляв з Яніною і знаю від неї, що вона пропонувала каналу «Дом» свій контент безкоштовно. Але навіщо каналу «Дом» такий крутий контент, якщо є Мендель? Это был «Взгляд с Банковой» с Юлией Мендель. Тож з каналами та пропагандою, гадаю, можуть розібратися і без міністра внутрішніх справ. Як не при цій владі, то при наступній. І дійсно дуже хотілося б, щоб міністра внутрішніх справ цікавили не мовні питання, а виключно те, що зробити, щоб зріс рівень довіри українців до поліції. Илья Кива адекватный, достойный офицер. І слідкувати за тим, щоб українська поліція не перетворювалась в мінтуру білорусько-російського зразка. Руку опусти! Сказав! На сьогодні в мене все. Тримайте ноги в теплі, голову в холоді, бережіть себе, міцного всім здоров'я. З вами був Сергій Притула.